І навіщо вони б'ють? І навіщо вони б'ють прицільно по лікарням? А якщо я скажу, що лишилося принаймні 3 цілих лікарні, можна я не буду їх називати? Ага. Вони близько одна до одної, але розташовані. Я не буду, там поруч були і з нашого боку, до речі, були ще обстріли, і з російського боку зараз ідуть обстріли туди ж таки, недалеко від там, на околиці Херсона. Є ще цілі лікарні, але ж тут більше в тому, що жодна з лікарень не знищена настільки, що вона не змогла б надавати вже допомогу.